Так, всім доброго дня. Хочу вам розповісти ще одне діло. Це ось бачите щочики? Оце, он де стрілочкою показано. Два кружочка і соєдиняні рисочки. Це означає, що там стоїть на цьому лічильнику два датчики обліку. Тобто обліковується як фазний провідник, так і нульовий провідник. Це лічильники на 220 вольт. От. І вони спеціально зроблені для під заказ, для того, щоб коли, допустим, світ виключають, і між, ну, допустим, у мене є генератор, і я хочу там, допустим, чи хтось хоче, щоб я там комусь продав свого генератора електроенергію, то через цей лічильник підключається, це же ж облік ведеться цього генератора. Тобто там є дві фази. На генераторі, як вам відомо, немає нуля і фази. Так само ж нема і на інших генераторах, хоч на ядерній там електростанції, чи на атомній електростанції, чи тепловій, там нуля немає. Все тільки плюсові, ну, коротше, фазні провідники. І оце ж, для чого ці щотчики були зразу зроблені, ну, для чого вони були виготовлені. От. Ну, щоб вони рахували, ну, не рахували плюс і мінус, ну, фазу і ноль, треба один нульовий контур, нульовий провід заземлять перед самим цим лічильником, заземлять на землю. Тоді він буде считати, ну, якби коректно рахувати. Ну, наші можновладці, ну, вона не можновладці, а, коротше, як приватизували енергосистему, от вони там приватизували 5-10-15% від цієї общої енергосистеми. Але якось так вийшло, що всі гроші, які люди платять в Україні, йдуть їм на карман. І от я зараз вирішив пройтися по всіх державних, ну, як би сказати, так сказати, державних установах. Ми всі знаємо, що вони вже приватні. От, тільки з функції державних органів влади там їм надала ті функції Верховна Рада. І Кучма, коли був прем'єр-міністром, він і мав тоді право, його укази були, мали статус закону. От. І тоді вони наділили ці всі органи цими ж функціями державних органів влади. Але вони не є державними органами, так як вони є приватні всі структури. Але все одно, вони, бачите, зараз я вам пройду декілька, покажу цих прикладів, що в них стоять усі лічильники такі, як вони би і повинні стояти в усіх. Тобто з одним датчиком обліку. От. А чого з одним? Тому що ці лічильники, що стоять з двома датчиками обліку, ще раз повторяю, вони обліковують не тільки фазу, а і нуль. А так як нуль – це являється, якби, земля, енергетичне поле землі, його ніхто не виробляє, то його ніхто не може й присвоїти собі і продавати на споживачам, як спожиту електроенергію. Понімаєте чи ні? Нуль, він появляється вже на кінцевому етапі всього цього ж електропостачання, виробництва і постачання, воно вже не виробляється, а з'являється біля останньої підстанції, це 220-380 вольт. Тоді там є контур нульовий. І перед тим, як зайти, допустимо, в любу садибу, от, по ГОСТу кожна опора, стовп, теж були должні бути заземлені. От, для того, щоб це ж не було цих всяких махінацій за цими хитрими лічильниками. От, ну, дивіться, зараз я вам покажу. Там ще одна ошибочка, що я там на бібліотеку сказав, що в бібліотеці теж там з двома датчиками. Я ошибся, я вже додивився, там теж з одним датчиком обліку. Так виходить, що тільки виборочно, як би сказати, не своїм опонентам, чи я не знаю, чи лохам, ставлять оці щочики. Тому що ви подивіться в себе вдома, от який у вас щочик стоїть, і ви будете зразу знати, як вас дурять енергетики. Ну, це енергетики не ті, що державні, що там от, ремонтують, а там бригади лазять по тих стовбах. А це приватні структури. Вони це винайшли, це винайшла Росія. В Росії винайшли цей винахід. Начали дурити у себе народ.
А потім, коли купили вже в нас, оце ж обленерго, всі ж російські купили олігархи, вони всю фігню примінили вже до нас, до нашого народу. І тепер вони до сих пор оце цим користуються. В общем, дивіться. Доброго дня всім. От, зараз хочу зняти невеличкий репортаж про те, що, мабуть, випадково, звісно, от до судді. От видно, що з одним колечком, з одним датчиком обліку. Це в судді. Далі буде. Так, а тут ще, дивіться, Сахновщинська дитяча бібліотека. Уже випадково стоїть уже з двома датчиками обліку. Бачите, яке відношення не однакове до споживачів. Так, ідемо далі. Адвокатське якесь об'єднання тут. Не об'єднання, адвокат приймає, дивіться. О, випадково теж з одним датчиком обліку. Не однаковий підход, ні-ні-ні. І ось святая святих, бивша державна адміністрація. О, це зараз селищна рада. Ну, пішли подивимося. Що тут випадково? Зараз треба включити підсвіточку. Воно видно, так. О, може випадково з одним датчиком обліку у вас. Це зовсім випадково. Що я вам хочу сказати? Робимо попередній висновок щодо крутих органів влади там, або тих органів, які мають відношення до правоохоронних органів або до судової влади. Там все в порядку. От, зараз, де ми пройшли, тільки в одній дитячій бібліотеці є два датчика обліку, тобто вважає вдвойні. А так, всіх все в порядку. Ну, фізичних особ, осіб, звісно, козлять. А так, усе в порядку для державних органів. Там вважають так, як положено, лічильники.